Росія вдарила дронами камікадзе по навчальних закладах у місті Ржищів. Останні новини можемо дізнатися від речниці обласного управління національної поліції Ірини Прянишникової. Вона на зв'язку зі студією. Вітаю, пані Ірино. Де саме ви зараз перебуваєте і чи можуть під завалами люди ще залишатися? Так, зараз ми знаходимося на місці події, саме біля одної із будівель саме гуртожитку, де зараз працівники ДСНС намагаються дістатися від завалів, можливо, ще інших потерпілих, або, на жаль, загиблих після цієї атаки дронів. Щойно ми бачили, як дістали з 5-го поверху 4-ту особу, яка загинула під час цієї атаки. Це 40-річний водій, який під час атаки дронів він залишився наверху, не спустився в підвал. Але я можу сказати точно, що тут у підвалі знаходилися ще 70 осіб, які були потім евакуйовані. На щастя, всі вони вижили. Ми дійсно знаємо, що до лікарні було доставлено близько 20 осіб, і 7 з них були травмовані під час руйнувань цих будинків, підпоку, гуртожитків, а також ще одного адміністративного корпусу. Що це за будівля зараз позад вам, вас? Я бачу, що вона постраждала чи не найбільше. Що там зараз відбувається на місці? Да, це дійсно одна з постраждалих будівель, де у підвалі знаходилися ці 70 осіб. І саме з 5-го поверху цієї будівлі і дістали 4-го загиблого водія, який не спустився. На жаль, зник зв'язок. Зараз спробуємо впродовж випуску ще відлаштувати цей зв'язок, оскільки бачимо, що от офіційна інформація, пані Ірина нам її повідомила, про те, що з 5-поверхового будинку, зруйнованого шахедами, дістали ще одного загиблого під час нічної атаки дронів. Це 40-річний чоловік. Він під час повітряної тривоги не спустився в укриття. Це місто Ржищів, це Київська область, це наслідки нічної атаки іранськими шахедами. Росія ці безпілотники запустила по кількох областях цієї ночі. Зокрема, під атакою була Київська область, Житомирська та Хмельницька. Інші області запускали, знову ж таки, з північного напрямку, з території Російської Федерації. Четверо, наголошую, на жаль, загиблих, також 20 постраждалих, кілька десят людей вціліли, бо якраз в цей час, під час повітряної тривоги, перебували в укритті, у підвалі. Повернемось до цієї теми впродовж випуску. Під час нічної атаки шахедами по Україні попередньо росіяни запустили 21 безпілотник. Із Брянської області летіли вони. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. 16 дронів збили сили протиповітряної оборони України. Після слів про мир у Москві віддають черговий наказ про злочинні удари. Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку москолотою. У твіттер-дописі наголосив, що мир наближає лише успіх українських бійців, а повне дотримання санкційного режиму проти РФІ повертає силу статуту ООН. Глобальна єдність здатна відновити глобальну стабільність, підсумував президент України. Російська ракета втрапила у монастир Московського патріархату на Одещині. Щонайменше 10 людей були тоді в тамтешньому гуртожитку. 4 літніх вірян постраждали. Одного з них ушпитали, інші відмовилися від госпіталізації. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що ворожа авіація випустила 3 керовані ракети Х-59. 2 з них збили сили протиповітряної оборони, а інша влучила в будівлю Московського патріархату. Вибуховою хвилею вибили шибки в монастирі та пошкодило приблизно 200 квадратних метрів даху. І цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х-59 – це, як правило, удар по якихось будівлях. В даному випадку вдарили по самих собі. Було 2 осередки возгоряння загальною площею близько 40 квадратних метрів. В цьому корпусі мешкали люди похилого віку. В основному для них це проблема. Вийти, швидко спуститися в приміщення, яке пристосоване до цього. Росія може готувати новий наступ найближчим часом, так вважають у Білому домі. Координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що наступні тижні будуть критичними у війні. Тож Вашингтон хоче переконатися, що українці матимуть все необхідне, щоб захистити себе від нових атак, наголосив Кірбі. А також мати можливості для ймовірного весняного контрнаступу. У Білому домі вкотре наголосили, Україна сама визначатиме пріоритети на полі бою.
Водночас у Росії дефіцит ресурсів, і щоб їх компенсувати, Путін хоче домогтися перемир'я, кажуть у Вашингтоні. З того, що робить Путін, ви можете побачити. Він розуміє свої труднощі з ресурсами через те, що пережив за останній рік. Йдеться про боєприпаси і ракети, танки і літаки, які він втратив. І солдатів, яких буквально кинув у м'ясорубку, і продовжує це робити. Він знає, що у нього є проблеми дефіциту, і намагається їх подолати. І це ще одна причина, чому ми не хочемо бачити припинення вогню прямо зараз. Тому що це заморозить лінію фронту, а також дасть Путіну необхідні час і простір, щоб спробувати переозброїтися, аби компенсувати ці втрати. На Херсонському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Водночас на Бахмутському втрачає велику кількість живої сили і техніки під час спроб наступати. Намагається загарбник атакувати й інші ділянки фронту. Так, за даними Генштабу, поблизу Кремінної Луганської області та Діброви, Донеччина, росіяни безуспішно пішли у наступ. Численні атаки противника відбили українські сили оборони напередодні неподалік Майорська та Кліщеївки. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України. Не полишає намірів щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На інших обороняється. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 114 ворожих атак на східній ділянці фронту. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт противника. Коригував російський ракетний удар по школі в Краматорську 5 березня. Служба безпеки затримала працівника місцевого заводу, коли він виконував розвідувальне завдання. Крім того, поплічник Москолоте розвідував бойові позиції підрозділів Збройних сил у прифронтових районах Донеччини. Російських кураторів цікавили, зокрема, координати розташування далекобійного іноземного озброєння українського війська. Зібрані дані затриманий надсилав так званому зв'язковому агенту. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Зараз його тримають під вартою. Слідчі дії тривають. Машина часу. Наш проєкт продовжить етер 5-го. Після того повертаємось з марафоном «Незламна країна». Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй. Існують проблеми, які складно